Схема цього авторозводу вражає своєю нахабністю. Суперзнижка, заплатіть аванс, і ця машина ваша. Людина ведеться на вигідні умови, віддає половину вартості машини, якої насправді ніколи не було. Як працює ця надприбуткова шахрайська схема і як вам не стати її жертвою, ми покажемо прямо зараз. Новенька автівка прямісінько із салону і дешевша навіть за вживану. Ще й у розсрочку на кілька років. Від такої пропозиції вкрай складно відмовитись. Во-первых, дешевле было, и плюс говорили, что можно было в рассрочку взять. Так само Наталя з чоловіком придбали собі новеньку «Кіа». Ми заплатили 210 тисяч гривень. Роман обрав машину трохи подешевше. Те ж саме, що розказували. 139 копійки. А його Теска прикупив трактор за знижкою. 165 тисяч. Лише у цих людей компанія винахідливих аферистів видрала майже 1 мільйон гривень на автівки примари. І жертви нахабного авторозводу переконують, таких як вони сотні. І навіть тисячі по всій Україні. Ми з Краматорська. З Києва. Бахмут. Кривий Ріг. Хто на чому? Адже власних машин не дочекалися. Під новорічні свята вони зі всіх куточків країни з'їхалися до Харкова. В надії врешті-решт вивести ділків на чисту воду і повернути свої гроші. Усі йдуть у цей офіс у центрі міста. Вважають, що це останній прихисток автозлодіїв. Як же працює зухвала автомобільна схема? Аби з'ясувати, перевіряю на собі. Під виглядом клієнта іду купувати машину. А у мене знайома тут живе. Вона сказала, що є у вас тут, да, хороше пропозиція. Мені нечувано пощастило, запевняє менеджер. Автівка, яку я щойно назвала, це чи не остання акційна пропозиція. Да, вот. На сегодняшний день у нас остался один Соната 15-го года, ставит комплектация. Она идет по цене 440 тысяч. Просто неймовірна вдача, тільки вдумайтесь, навіть на БУ ринку за таку автівку просять більше. Аби ця ластівка стала моєю, мені потрібно лише сплатити пів її вартості. Зрештою ж, мене запевняють, можна не квапитись. Віддавати аж протягом 6 років. Тобто сплачувати трохи більше 3000 на місяць. Я сказала 50% аванса. Розсрочка дається сроком на 6 років. Срок поставки – це до 2 місяців. Саме на такі казкові умови і спокусилися герої нашого сюжету. Зізнаються, скуплялися вони у компанії з назвою «Укртрейд-Експо», яка потім просто зникла із їх грошима. Проте ділки свій бізнес не покинули. Переконані жертви автоафери. І надалі працюють, прикриваючись іншими назвами, і постійно змінюють офіси. Перший етаж їхній офіс. Це на Молочній 20. Обдуреним покупцям вдається відшукати аферистів за оголошеннями на популярних сайтах. Вони впізнають схему і працівників, яким особисто віддавали гроші за неіснуючі автівки. Вистежила шахраїв під назвою «Вагнер-Експерт». Впевнені, тепер автокидали працюють у цьому офісі. Бувша компанія «Укртрейд-Експо», да? Ваша компанія нас обманула. За документами це 3 абсолютно різні компанії. Менш ніж півроку тому усі вони змінили власників, зареєструвались у столиці і почали торгувати машинами за тією ж харківською схемою. Тож, чи справді аферисти ховаються за дверима цього офісу? Перевіримо прямо зараз. Тільки-но ми заходимо, одна із ошуканих автовласниць Наталя впізнає дівчину-продавця. Переконує, це саме вона пропонувала їй машину і вмовила підписати договір. Молочна 20. Ми вас узнали. Але менеджер вдає, що вона щиро не розуміє, в чому справа. Запевняє, Наталю бачить уперше. Я цю жінку бачу перший раз в житті. Дівчина, здається, розуміє, запахло смаженим. Тож починає нервувати, погрожує викликати поліцію і телефонує адвокату. Ну, що взагалі за цирк ось тут устроїли? В таких случаях взагалі називається поліція, да? Ну, так може вас обіцяти? Звісно. Замість обіцяних правоохоронців на підмогу працівниці компанії за кілька хвилин приїжджає охорона, аби виставити нас за двері. Тож поліцію доведеться викликати самим. Наряд Наряд поліції вам потрібен? Так. Патрульні беруть заяви у потерпілих і їдуть. Адже говорити просто немає з ким. Ні директора, ні бодай якогось начальника. У нас центральний офіс в Києві знаходиться. Ми намагалися поспілкуватися із керівництвом компанії у столиці. За реєстрами її головний офіс має знаходитись ось у цьому будинку. Але, схоже, його насправді не існує. За документами власники усіх трьох фірм, на які нам вказували жертви, зареєстровані в окупованому Донецьку. Укртрейд-Експо, яка перша зібрала гроші з довірливих клієнтів, взагалі належить колишнім донецьким даївцям. Більше того, гроші довідалися, що один із власників контори, він же і керівник, досі працює у поліції, у Полтавському райвідділку. Козачук у вас учредитель, да? Знайомтеся, Іван Козачук, полтавський поліцейський, за сумісництвом власник Укртрейд-Експо. Сьогодні його шукають сотні обдурених по всій Україні. І після кількох тижнів очікування нам вдалося його побачити. Розповідь власника компанії, яка кинула людей на мільйони, прямо зараз на ваших екранах. Позвонили з таким розгором, тому що тебе іщить програма гроші. Ми очікували почути все, що завгодно, але не це. Іван Божиця, попри те, що зафіксовано у реєстрах, він ніколи не мав жодного бізнесу. Все життя працює у поліції. У тебя какая-то фирма. Я воспринял это сразу как шутку, то есть и так далее. То есть, но после того, как вы мне позвонили и сказали, для меня это был шок. Вірити йому у шукані жертви не поспішають. Та й експерти-юристи нагадують про поширену схему із підставними директорами, що нібито й не займаються аферами особисто, проте отримують зиск за те, що фігурують у документах. Керівниками таких компаній, яка займається на отримання неправомірної вигоди від громадян, від покупців, є номінальні керівники. Тобто вони за якусь там символічну плату, там $100 в місяць, $300 в місяць, погоджуються на те, щоб їх поставили керівниками. Тож яка насправді роль цього чоловіка? Усі сподівання на чесне і безпристрасне слідство. На компанію «Укртрейд-Експо» відкрито декілька кримінальних проваджень. Справу наших героїв ведуть слідчі Основ'янського відділу поліції у Харкові. І вони поки що мовчать. Ні, слідувачі не дають коментарі. Тим часом викрита нами схема продовжує набирати неймовірної популярності у різних містах України. Ще пак шалені прибутки і жодних ризиків для ділків. Тож, аби не потрапити на гачок аферистів, офіційні дилери застерігають. Якщо вам пропонують «Мерседес» за ціною «Лануса», ви спілкуєтесь із шахраями. Якщо чоловік, скажімо, приобретає таку машину, ну, він должен понимать, що такі скидки рідко хто дає. Навіть на бытову техніку не завжди дають 30%, тим більше на автомобілі.